Другий ранок масштабної війни. О 4-й годині російські сили продовжили завдавати ракетних ударів по території України. City is on the verge of an all-out assault from Russian forces, and a high-rise building was struck. Russia's onslaught against Ukraine rages in multiple cities, many under siege from several sides as the fighting intensifies. Вони кажуть, що цивільні об'єкти для них не мішають. Це брехня, насправді вони. Своїй землі, за нами правда, знищити наш характер не вийде, ракети калібр. Слава Путіну! Слава Путіну! Over the weekend, President Zelensky called non-Ukrainians to come fight to defend Europe and the world. Громадяни суспільства, тут усі ми тут захищаємо нашу незалежність, нашу державу. Так буде і далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні! Слава! Тільки солідарність, тільки рішучість українців здатна зберегти нашу свободу і захистити державу, армію. Ми на своїй землі, за нами правда, знищити наш характер не вийде, ракети калібр безпорадні проти нашої свободи. Шановні громадяни України, захищаємось, не зупиняємось. Слава вам, слава нашій армії, слава Україні!